Крістін Сан'є – легенди про драконів. Джерельний дракон. Джерельний дракон – найпотворніший серед драконів. Тіло його вкрите мохом, а на голові водяться слизькі жаби. Він посміхається, спостерігаючи, як селяни орють і сіють, адже все одно нічого не виросте на сухій, потрісканій землі. Джерельний дракон сидить біля витоків річки і випиває всю воду, що б'є з гірського джерела. Час від часу дракон улаштовує з селянами торг. Наприклад, обіцяє дати їм води в обмін на 20 вгодованих кіз і 10 тлусних корів. Люди приводять до нього і корів, і кіз. Але глянувши на худу худобу, дракон супиться і випльовує на поля лише тонесеньку цівку води. Буває, що він пропонує політати над селом, аби широкими крилами захистити його від спекотного сонця, і просить за це на обід огрядну молоду селянку. Люди обіцяють віддати йому найпишнішу дівчину в селі. Але її нелегко знайти. Дівчата тут такі самі худі, як і кози. Тому дракон вимагає собі другу, а потім ще й третю. Одного разу якийсь юнак відмовився віддати драконові свою наречену. Він переодягнувся дівчиною, озброївся ножем і вирушив до дракона сам. Джерельний дракон проковтнув хлопця, а той вихопив ніж і розпоров драконові глотку. А звідтіля ринула річкова вода. І всі кізоньки, і всі панночки теж випливли. Живі та здорові!